10-та година – обласне управління Держгеокадастру. Тут зібралися учасники бойових дій на Сході та ветерани. Кажуть, понад 3 місяці чекають на оформлення земельних ділянок. Голова Асоціації інвалідів АТО Анатолій Бес розповідає, допоки їм документи затримують по кілька місяців, інші отримують їх протягом кількох днів. Затримка йде десь півроку, 3 місяці. То навіть, та, десь це приблизно так. То... Тепер питання до Держгеокадастру. Хто в цьому винен? Тим більше, як ми знаємо прекрасно, що Держгеокадастр має скоро припинити свою роботу, так і передати землі на ОТГ. То хлопці, які от зараз тут знаходяться, які подали вже документи, вони не залишаться ні з чим? В одній з вінницьких частин заяви написали 90 осіб ще у серпні. Писали їх на вільні земельні ділянки, шукали самостійно, розповідає голова Всеукраїнського об'єднання учасників бойових дій та волонтерів АТО Анатолій Слівінський. Домовилися з фермером, що той відмовиться від оренди землі на користь військових, проте досі немає паперів. 3 місяці в АТО напередку, 3 місяці тут. І це кожних 3 місяці вони міняються. От вони написали заяву, 3 місяці пройшло і нема наказу. Скажіть, що їм, ну як? Їм нема часу ходити. Бо вони служать, вони контрактні. На керівника обласного управління Держгеокадастру Вадима Варчука присутні чекали понад годину. У нього була нарада з центральним керівництвом. Розмова з присутніми тривала більше півгодини. Вони хотіли, аби Варчук привселюдно пообіцяв, що усі отримують ділянки. Я вам можу гарантувати, що я вчиню згідно вимог чинного законодавства. Військові побоюються, як тільки Держгеокадастр припинить свої функції і передасть землі у комунальну власність ОТГ, а документи військових доти не будуть готові, ті залишаться без наділів, додає Слівінський. За словами ж Вадима Варчука, наразі управління працює. Усі заяви щодо оформлення документів розглянуть. Усі учасники бойових дій, які зараз розроблять проєктну документацію, надішлють її до нас на затвердження. Ми вчасно все їм затвердимо і вони будуть, скажімо так, в них буде оформлено 2 гектари в приватну власність. З середини серпня і по грудень земельні ділянки отримали 1629 учасників бойових дій, додає Варчук. Ще 150 мають розглянути. Олена Карбівська, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.